Мер міста запрошує на святкову вечерю. Стало доброю традицією зустрічатися всім разом, аби поспілкуватися у неформальній обстановці та об'єднатися заради майбутнього рідного Чернігова. 21 вересня до одного із ресторанів з'їхалися поважні гості, мери та представники Сум, Гомеля, Харкова, міст-побратимів Огре, Тарнобрзега. Петро Кириченко вже 6 років на посаді керманича білоруського міста Гомель. Приїжджає до нас не вперше і як професіонал оцінює зміни. Каже, не перестає дивуватися, якими швидкими темпами розвивається інфраструктура. Я дуже рад тому, що ваш город уверенно, поступательно розвивається. От кожен год появляються нові красиві об'єкти. В прошлом году это вот сквер Богдана Хмельницкого. Сегодня реконструированный сквер, который ведет Екатерининской церкви. Ну, я действительно не то, что завидую, но я по-хорошему рад за вас. Завітали і друзі з 15 об'єднаних територіальних громад, керівники різних галузей, політики та бізнесмени, які живуть і працюють в Чернігові, також були запрошені. Не знайшлося жодної байдужої людини до тих змін, які відбуваються. Я з великою радістю вітаю всіх чернігівців з Днем нашого міста. У нас чудове місто, їм потрібно пишатися, робити все, що від нас залежить, щоб воно ставалося кожним днем все краще і краще. Ми поєднуємо величну історію і я сподіваюся, я вірю, це впевнений, велике майбутнє. Нам треба цей потенціал використати, об'єднатися і щодня на своїй праці робити нас наміше краще. Це рідне місто, тому воно особливе завжди, воно завжди в серці було, є і буде. І дійсно, є таке відчуття, коли ти від'їжджаєш навіть на 2 дні, на 3 дні, а вже відчуваєш якесь потребу повернутися, тому що тут все рідне, рідні камінця, рідні стіни, рідні церкви. Розвивається, і ми це бажаємо як невооруженим глазом. Тому хочеться в цей святковий день привітати всіх наших мешканців нашого міста з таким потужним святом, важливим святом і, безумовно, побажати дальших подальших успіхів. Я вітаю наше рідне місто з тим, що сьогодні відбувається просто революція в цьому місті. Те, що робиться, це просто неймовірне і це переконує всіх в тому, що це абсолютно правильний напрямок, бо це зробиться для людей, для іміджу нашого міста. Для того, що в наше місто, яке має багатющу, глибинну історію, має унікальні пам'ятки, унікальну культуру, історію, повторюю ще раз, але воно стає привабливе. Міський палац культури вітає чернігівців зі святом. Процвітання нашому рідному місту. Многе-многе літа. Щастя усім жителям нашого міста. Прагнення керманича міста зробити Чернігів найкращим в Україні розуміють і посадовці. Вони також намагаються йти в ногу з часом, створюючи для населення належні умови з надання послуг. Наше основне завдання – це, щоб ми надавали медичну допомогу не гірше, ніж в столиці нашої батьківщини Києві, а іноді і, може, і краще, ніж в Європі. Теплогенеруючі компанії вже готуються до зимового періоду, аби чернігівці вчасно отримували тепло в своїх будинках. На 99% ми чекаємо на сьогоднішній день зміни по вартості ціни природного газу і будемо рухатись вперед. Це технічно ми забезпечимося. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко на цьому заході був із своєю дружиною Іриною. Під час спілкування повідомив, що завдань перед ним та громадою міста стоїть ще багато, адже не все ще зроблено. З Божою допомогою і з допомогою платників податків у нас не буде звужена для цього можливість, то я думаю, що ми будемо за рік-два закінчимо напрямок зупинок. Зробимо на наступний рік 12-14 кілометрів загальних доріг. Я думаю, що ми хотілося б зробити до 30 тисяч метрів квадратних прибудинкових територій. За депутатського бачення, я думаю, що ми десяток-півтора встановимо дитячих майданчиків по місту на більш пріоритетних, найбільш густонаселених локаціях. В принципі, є плани по збільшенню, покращенню матеріальної бази як освіти, так і медицини, утепленню пологового будинку. Ірина Атрошенко поважає погляди свого чоловіка, по-жіночому підтримує його у всіх починаннях і сподівається на допомогу містян та вміння правильно розпізнавати реальність від пліток. Я поздравляю всіх чернігівців з Днем міста.
пожалуйста, поддерживайте нашего мэра, потому что у него очень сложная работа. Нам приходится не легче его семье. Поэтому будьте добры, нас поддерживайте. Поменьше всякой грязи в прессе, потому что все это мешает жить и нормально существовать. Це не планові вітання від дружини, тому, вибачте, може, вони не дуже толерантні до критиків. Дружина захищає чоловіка, все нормально. Поки гості спілкувалися та обмінювалися враженнями від міста, наша знімальна група зустріла зірок української естради. Народна артистка України Жанна Боднарук та співачка Рулада навідалися до Чернігова непросто. У них є місія – обрати кращих учасників на фестивалі творчої молоді «Чернігів The Best», де вони є членами журі. Та головне – провідати своїх рідних. Моя кожна поїздка до Чернігова – це поїздка до тата. Тому що він тут вже назавжди. От, і знову ж таки хочу подякувати громаді міста, що є вулиця Любомира Боднарука і провулок Любомира Боднарука на п'яти кутах, недалеко коло того будинку, де якраз тато жив. Через це для мене це зараз, ну, як, знаєте, як святе щось. Більше 7 років назад здесь я училась в училищі імені Ревуцького. Я його окончила по класу оперний вокал. І тоді не було таких дорог, дорожок, условий, зелені. У нас здесь, в этом городе, вместе с мужем живут родители мужа. Мы приезжаем сюда довольно часто, и в последний год Чернігів просто не узнать. Керманич міста Владислав Атрошенко наголосив, що тільки гуртом можна побудувати сильне місто та, зрештою, щасливу країну. Я хочу, щоб, крім, скажімо, якихось офіційних речей, щоб всі гості, всі чернігівці отримали задоволення від всіх свят. Всіх святом, слава Україні! Дякую.